Світлана з сім'єю багато років жили в Ірпіні, одному з найкрасивіших невеличких містечок, що розташовані неподалік від столиці України. В цій сім'ї двоє дітей – Аліна та її старший брат Ярослав, особливий хлопчик. Всі вони насолоджувалися своїм життям тут. Безліч парків, чисте повітря, красиві будинки – це створювало особливу атмосферу, в якій діти мали змогу зростати та гармонійно розвиватися. Від цього Світлана була дуже щасливою. І ще їй приносила задоволення улюблена робота. Мій син через нього в цьому клубі для дітей з особливими потребами я запровадила гурток оздоровча гімнастика, так як він дуже любить займатися спортом. Допомагати не тільки синові, а й багатьом іншим особливим дітям бути щасливими, в цьому бачила Світлана свою головну життєву задачу. Віддавала цьому всі сили. Вона натхненно трудилася, будувала плани, бачила майбутнє світлим та радісним і навіть уявити собі не могла, що 24 лютого 2022 року війна перекреслить ці плани, зруйнує її дім, вб'є мрії, знищить все колишнє життя. В мене в душі таке відбувається, ось такі самоуламки, як оце в цій квартирі. Вигоріло все моє, вся моя душа і серце. Тому що хоч і важливо в даній війні вижити людям, матеріальні всі цінності відходять на задній план, але все одно не можна прийняти цю ситуацію. І здається, що це сниться тобі, що ти відкриєш очі і все буде як раніше. Страх смерті змусив сім'ю Світлани нашвидку виїжджати з палаючого Ірпеню. Вони попрямували в село до бабусі. Дорога була складною, але діставшись місця, поряд з близькою людиною, через деякий час вони змогли нарешті отямитися від важких потрясінь перших днів війни. Ми повернулися до моєї мами. В неї невеличкий будинок, всім тісно. Але нічого, як кажуть, в тісноті да не в обіді. В будь-якому випадку добре те, що є, що було до кого приїхати, і що в даний час перебуваєш з рідною людиною. Але, опинившись в тихому безпечному місці, Світлана стикнулася з новою проблемою. Чоловік залишився без роботи. Єдиним доходом сім'ї була пенсія сина, а її явно не вистачало для того, щоб вижити. Світлана сильно переживала, що теж може втратити роботу. Я проводила заняття онлайн, але так як ми дуже нашвидку від'їжджали з цієї квартири, головне, що було забрати з неї, це дітей за руки, то ми не могли думати про щось таке важливе, що потрібно буде для роботи. Ноутбук тут було знищено разом з квартирою і всім майном. Сусіди інколи дозволяли Світлані користуватися стареньким комп'ютером для роботи. Але це було дуже рідко та незручно. Купити ж ноутбук для себе Світлана не мала змоги. Тому і вдень, і вночі вона просила Господа допомогти їй зберегти заробіток. І Бог почув ці молитви. В даний час дуже важливо допомога в будь-якому варіанті. Хоч це духовна, хоч це моральна, хоч це матеріальна. І завдяки вашій організації я отримала власний ноутбук. Завдяки якому я зможу працювати на відстані. І мені не доведеться тепер, маючи свій власний ноутбук, ходити і попрошайничати. Я зможу ним користуватися не тоді, коли він вільний, а тоді, коли мені це потрібно буде. І зрозуміло, що таким чином я зможу отримувати зарплату. І мій син в різних напрямках спорту себе проявляє. І коли ваша організація надала йому подарунок у вигляді самоката, то він не міг стримати позитивних емоцій. Для нього це було щось неймовірне в такий час, коли подарунки взагалі рідко коли можна отримати. А тут іще й такий для нього було дуже цінний. Ми зараз сидимо на розвалинах. В даний час ми проживаємо не в цих розвалинах, а проживаємо у селі у бабусі.
є місце затишне, тихе, спокійне, в якому ми ці всі предмети використовуємо. І тоді, коли відновиться ця квартира, ми з ними разом, з цими речами, прийдемо в неї. І ось тут біля дверей буде стояти Ярославовий самокат. А в цій кімнаті на тумбочці, де ви зараз знаходитесь, буде стояти ноутбук. Тобто вони не зникнуть в безвість, вони будуть з нами, як нагадування про те, що в нашому житті був скрутний період, але ми його пережили, і я вірю в те, що ми будемо щасливі і будемо продовжувати жити і будувати плани на майбутнє, і все у нас буде добре. Я дуже дякую всім, хто приклав зусилля до даної матеріальної допомоги нашій сім'ї. Дуже вдячна, безмежно, від щирого серця. І хочу сказати, що для мене це дуже цінно і дуже важливо в даний час. Дуже вам дякую.